У рамках фінального етапу модернізації Вознесенської лікарні розпочали процедуру вимірювання результатів проєкту, який фінансують за гроші Євросоюзу. Модернізовані будівлі лікарні ще не пройшли опалювальний сезон. Педіатрію взимку не опалювали, бо там тривали роботи з утеплення. А поліклініку в той час ще не встигли на 100% утеплити. Тому говорити про те, скільки зекономили енергії, поки рано. Але люди вже відчули, що взимку було тепліше, ніж до модернізації. А влітку стало прохолодніше без вмикання кондиціонерів. Зазвичай, якщо роблять утеплення стін, це дає 40% економії. А тут за рахунок комплексних робіт можна зекономити до 60%. І це головне завдання проекту – заощадити енергоресурси та подбати про навколишнє середовище, зменшивши викиди вуглецю в атмосферу. Щоб зменшити енергоспоживання в будівлях Вознесенської лікарні, тут замінили системи електропостачання, встановили світлодіодне освітлення, нову систему вентиляції, нову систему опалення, замінили вікна і двері, утеплили фасади та горища. Ця лікарня є центральною для Вознесенського госпітального округу. Наша лікарня була створена для 65 тисяч, а по факту обслуговувати буде більше 200 тисяч. Тому цей проект бачать багато людей, до нас приїздять із інших. Ми презентуємо цей проект, погоджуючи з нашими європейськими партнерами і в інших областях, і в місті Одеса. Вони в шоці, що такі проекти реалізуються на сьогоднішній день в таких маленьких містах. Але ми говоримо про всі складності відверто. Кольори фасаду будівель лікарні обирали жителі міста з трьох запропонованих варіантів під час електронного голосування. Це також підхід не такий, що не головний лікар рішає, яка лікарня буде, а як бачать її дитяче відділення мешканці міста, як вони бачать поліклініку. Роботи з модернізації закладу розпочали в рамках плану дій сталого енергетичного розвитку міста, який розробили в 2008 році. Вознесенськ – одне з перших міст України, план дій якого затвердила Єврокомісія. Бюджет проекту – понад 800 тисяч євро. Окрім грошей Євросоюзу – 200 тисяч євро – співфінансування з бюджету Вознесенська. Ми сьогодні ще раз пересвідчились, наскільки складно і наскільки ризиковано починати будувати в Україні, оскільки як з проєктними організаціями, так і з підрядними організаціями є певні складності. Крім того, вже в процесі будівництва ми бачимо, скільки ще виникає додаткових витрат, додаткових зусиль потрібно, щоб цей проєкт дійсно був не в кінцевому результаті, щоб він був вдалим, успішним і безпроблемним для експлуатації. Проект зменшення енергоспоживання в будівлях лікарні міста Вознесенськ Євросоюз фінансує в рамках програми «Демонстраційні проекти угоди мерів». Угода мерів – це європейська ініціатива, що охоплює місцеві та регіональні органи влади, які беруть на себе добровільні зобов'язання підвищувати енергоефективність і нарощувати використання відновлювальних джерел енергії на своїх територіях. Підписанти угоди зобов'язані скоротити викиди вуглецю щонайменше на 20% до 2020 року. Тетяна Бакоцька, новини ЮА Миколаїв.